Припынок. Газоаппарат. Осторожно. Двери зачиняються. Наступний припинок. Університет. Поважані пасажири. Наш автобус рухається по маршруті номер 14Б. Припинок. Університет. Осторожно. Двери зачиняються. Наступний припинок. Гоголя. Припинок. Гоголя. Наступний припинок. Бульвар космонавтов. Припинок. Бульвар космонавтов. Осторожно. Двери зачиняються. Наступний припинок. Бульвар Шевченка. Припинок. Бульвар Шевченка. Осторожно. Двери зачиняют. Припинок. Варшавское шоссе. Осторожно. Двери зачиняються. Наступний припинок. Махновича. Припинок Махновича. Осторожно. Двери зачиняються. Наступний припинок. Грюнвальдская. Припинок Грюнвальдская. Осторожно. Двери зачиняються. Наступний припинок Генерала. Благовещенска. Поважаные пассажиры. Наш автобус следует по маршруту номер 14Б. Припинок Генерала. Благовещенска. Осторожно. Двери зачиняються. Наступний припинок мікрорайон. Заречний. Концавий. Припинок. Концавий. Припинок. Мікрорайон. Заречний.